Кількість людей, які звертаються до центрів рекрутингу української армії, зростає щодня. До Сил оборони у Дніпропетровській області наразі рекрутуються 534 особи. Загалом до 8 центрів звернулися майже 2000 людей. Перший центр рекрутингу у Дніпрі відкрився 20 березня 2024 року. Як долучитися до українського війська за рекрутингом? У чому переваги та які ризики? Це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. На ці питання сьогодні будемо шукати відповідь. З нами на зв'язку уповноважений Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Пане Олексію, рада вас бачити. Вітаю. Дякую, що долучилися до розмови. Добрий день. Ми чули статистику, люди рекрутуються, долучаються до війська добровільно. З 20 березня майже 2000 осіб. От багато це чи мало, як би ви оцінили результати роботи рекрутингових центрів за ці вже більш ніж 3 місяці? Ми бачимо цілком позитивну динаміку, кількість звернень зростає фактично щотижня. З розвитком мережі і, власне, з розвитком цього сервісу, тому що рекрутинг за цією моделлю це саме про сервіс для людей, про сервіс допомогти людям знайти себе, підказати, які є вакансії, і згодом допомогти потрапити в відповідну частину на відповідну посаду. Ми абсолютно позитивно оцінюємо ту динаміку, яка зараз є, тому що загалом по Україні вже більше ніж 9 тисяч людей звернулося в центри. На різних етапах оформлення знаходяться тисячі людей. Тобто цей процес іде. І більше того, окрім безпосередньо цифр і статистики діяльності центрів, ми бачимо також позитивний вплив на інформаційне поле, тому що все більше людей дізнаються, що такі можливості є, і можуть самостійно, не звертаючись навіть до центрів, а онлайн, за допомогою онлайн-платформ, за допомогою сайтів конкретних частин, безпосередньо контактувати, дивитися, які є вакансії, спілкуватися з уповноваженими представниками військових частин і безпосередньо, самостійно оформляти документи і заходити на відповідні посади, відповідні частини. І цифри загалом по кількості добровольців, які на сьогодні, щодня, щотижня заходять, також динаміка досить позитивна. І ми бачимо, що насправді кожен тиждень в порівнянні з попереднім ця кількість зростає. Як, власне, набирають людей військовослужбовців через центри рекрутингу? Розкажіть, будь ласка, покроковий алгоритм. Що відбувається після того, як людина звертається до вас? Перш за все, ми радимо кожному спочатку подивитися, тому що пропозицій зараз маса онлайн, не дарма є онлайн-платформи, які на цьому спеціалізуються. Подивитися, в принципі, які є частини, який у них є досвід, як вони себе позиціонують, які вакансії вони пропонують. Тим не менше, можна безпосередньо звернутися в центр, навіть не розуміючи спочатку, куди людина хоче, де б вона себе бачила, і задати відкриті питання з огляду на власний досвід попередній, на фах, професію, вік, стан здоров'я. Тобто з огляду на власні вподобання і на власний профіль як людини, як громадянина, як така людина може, власне, знайти себе в армії. Зайшовши до центру, отримавши відповідну консультацію, підбираються вакансії людини. Якщо відразу це не можна зробити, з огляду на різні обставини, чи людини нема часу, чи нема сходу вакансії, яка б людині підходила, береться тайм-аут, заповнюється певна форма, тобто людина залишає свої контактні дані, і під бажання, під профіль людини така вакансія підшуковується і потім пропонується людині. Тобто відбувається далі зв'язок, контакт по телефону, людина знову запрошується або їй повідомляється, яка є вакансія. Після того, як відбудеться контакт по конкретній вакансії з військовою частиною, яка цю вакансію розмістила, і військова частина співбесідує людиною і визначиться, що дійсно ця людина підходить на відповідну вакансію, і людина теж задає уточнюючі питання, розуміє, що так, це дійсно її частина, і вона дійсно там хоче служити на запропонованій посаді, відбувається оформлення цього процесу, видається рекомендаційний лист, тобто письмова згода. Частина каже, так, конкретно цю особу я чекаю на конкретно цю посаду до себе, зазначаються всі дані, і цей рекомендаційний ліст видається людині. Він навіть може видаватися в електронному вигляді на якийсь з месенджерів. А оригінал направляється безпосередньо в той ТСК та СП, куди людина
потім заходить для оформлення на цю посаду у відповідну частину. І далі відбувається звичайний процес оформлення, проходження медичного огляду. І потім, якщо людина цивільна, не має досвіду, не служила, вона направляється в навчальний центр для відповідної підготовки. Для тих осіб, які все ж таки йдуть не по контракту, тому що, перш за все, ми всім наголошуємо, рекрутинг – це про контракт. Це найбільш зрозуміла система, вона давно працює і зараз тим більше вона працює. Якщо все ж таки людина в пріоритетну частину йде по мобілізації, з якихось причин не хоче укладати контракт, такі люди так само можуть брати рекомендаційний лист саме в пріоритетну частину. І передбачено усіма нормативними документами і директивами Генерального штабу, що такі люди навіть окремо будуть проходити навчання не в звичайних навчальних центрах, а на базі резервних батальйонів, саме для того, щоб проконтролювати, що і такі мобілізовані добровольці попадуть, зрештою, безпосередньо в свої частини, на свої позиції. Пане Олексію, скажіть, якщо людина вже має повістку, чи може вона рекрутуватися, чи її долю вже визначатимуть працівники ТЦК? Правовий статус людини після отримання першої повістки, ми говоримо про першу повістку для уточнення облікових даних, він не змінюється з точки зору рекрутингу. Така людина так само має можливість, має право рекрутуватися, тобто визначитися з військовою частиною, посадою, отримати рекомендаційний лист і вже з'являтися в ТЦК та СП не просто з повісткою, ось я прийшов за повісткою, а з'являтися з рекомендаційним листом і казати, я доброволець, ось письмова згода конкретної частини, оформляйте мене туди. Це передбачено як законом, який трохи більше місяця набув назад чинність новоприйнятим, так і всіма нормативними директивними документами. Рекрутинг – це про свідомий, добровільний вибір, якщо я правильно зрозуміла з ваших слів. А от чи може людина прийти до центру рекрутингово на певну розвідку, познайомитися з вакансіями, отримати консультацію, а потім передумати і піти? Звичайно. Ми наголошуємо на того, що та система рекрутингових центрів, яка зараз працює, 25 центрів по всій Україні і буде незабаром ще більше, це перш за все про сервіс для людини. Це створюється опція вибору безпосередньо для людини, яка не зобов'язує людину практично ні в чому. Людина навіть може звертатися і не давати свої персональні дані. Може отримати інформацію і далі піти приймати рішення самостійно чи самостійно контактувати з відповідними військовими частинами чи собі підбирати. Тобто може отримати консультацію і далі сама вирішувати, як, куди звернутися, рекрутуватися, з якою військовою частиною підтримувати контакти. І це дійсно трапляється на практиці, і це нормально, і це прекрасно. Тобто ми даємо людині вибір. Отримай інформацію, хочеш скористайся подальшим сервісом, а подальший сервіс – це тобі допомагають дійсно оформитися і дійти до своєї частини. І якщо якісь є непорозуміння, тобі допомагають ці непорозуміння вирішити. Або це твій вибір, займайся всіма питаннями самостійно. А більше все ж залишаються чи йдуть? Можливо, маєте такі цифри у процентному співвідношенні? У процентному співвідношенні, з того, що ми бачимо, більше ніж 30% людей, які звернулися, там між 30 і 40%, вони залишають свої контактні дані і далі рекрутуються. Тобто відбувається їм підбір вакансій. Тобто порядка от така пропорція. Які вакансії зараз користуються найбільшою популярністю серед людей, серед добровольців? Насправді ситуація змінюється щотижня. Не можна сказати, що якісь вакансії постійно в топі, от люди тільки на них приходять. Тому що кожна людина – це індивідуум, вона має певні свої вподобання, певний досвід, певне розуміння, куди вона йде і на що вона претендує. Ми маємо цілу мозаїку, як ми її називаємо, вакансій зараз, тому що велика кількість підрозділів потребують людей на різноманітні вакансії. І для кожного підрозділу максимально важливо, щоб людина, яка приходить на відповідну посаду, щоб вона була вмотивована. А вмотивована людина – це та, яка добровільно вирішила, що так, я йду служити конкретно в цю частину, на цю посаду. Відповідно, серед підрозділів, які є пріоритетними для комплектування, тобто це ті, які стоять на лінії фронту або відведені на докомплектування, різноманітні вакансії, окрім умовно бойових, тобто оператори усіх видів озброєння та військової техніки. Так само є і штабні вакансії, і в логістиці, в ремонті, тобто в обслуговуванні техніки, в різних галузях.
Відповідно, насправді кожен може собі підшукати місце, яке найбільш підходить йому за досвідом, за фахом. Це не обов'язково буде 100% відповідність цивільній посаді людині. Це складно, тому що військова служба, вона має свою специфіку, звісно. Але підібрати щось найближче за профілем до попереднього досвіду людини, до розуміння, до мотивації – це дійсно можливо. Людина все ж сама має обрати собі посаду, обрати вакансію. Чи їй у цьому допоможуть рекрутери в ході консультації? Обов'язково. Рекрутери наші вже мають досвід. Недарма перший центр відкрився у Львові ще у лютому. Сьогодні ми маємо вже липень. Тобто цей процес іде накопичення досвіду. І це дуже важливо. Цим досвідом рекрутери між собою діляться, між центрами. Не так давно ми проводили форум рекрутерів, де зібрали з усієї країни якраз для обміну досвідом, для підвищення фактично професійних якостей цих людей. Рекрутери допомагають. У рекрутерів є можливість телефонувати, і вони цим постійно користаються, військові частини уточнювати всю інформацію, яка необхідна. Є можливість між собою обмінюватися досвідом, задавати питання в центр в Київ для того, щоб їм допомогли. Відповідно, вся допомога людині для того, щоб визначитися і знайти собі, звичайно, що надається. Пане Олексію, рекрутери, ви сказали, це цивільні. Чи військові є також? В обов'язковому порядку, і ми на цьому наголошуємо, всі наші рекрутери, всіх 25 центрів – це цивільні люди, які ніяким жодним чином не пов'язані по своїм професійним обов'язкам, по своїй посаді, по статусу з військовими. Вони знаходяться в цивільному середовищі, в цивільних приміщеннях. І їхня задача – надавати послуги іншим цивільним людям. Відповідно, і ми на цьому наголошуємо. Люди, будь ласка, не майте якихось упереджень, страхів. Це сервіс, це інформаційно-консультаційний сервіс. Зверніться, отримайте таку консультацію. Зверніться два рази, три рази, зателефонуйте. Прийдіть раз, потім через тиждень ще раз. Тобто ніяких обмежень немає. Це все працює якраз для того, щоб допомогти людині визначитись і зрештою стати на захист батьківщини. Скажіть, будь ласка, от чи в усіх частинах є вакантні посади? Чи є такі легендарні, можливо, де немає потреби в людей зараз? Рівень комплектування кожної частини, насправді, це є закрита інформація, вона є внутрішньою. Дійсно, є частини, які укомплектовані більше за інших, а є, які укомплектовані менше за інших. Для цього є різні причини, і в першу чергу недарма є список частин пріоритетного комплектування – це саме ті, де Генеральний штаб, бачачи всю картину, розуміючи, де в першу чергу треба люди, і в першу чергу, відповідно, визначає, що той людський капітал, який, власне, є зараз в країні, що в першу чергу він повинен бути спрямований на ці частини. Тобто так, дійсно, рівень комплектування різний по різним частинам, і саме для цього ми і працюємо, щоб він був максимально високий всюди. Пане Олексію, поки ми з вами спілкувалися, нам писали наші телеглядачі, деякі запитання ми вам покажемо зараз і озвучимо. Тож, перше запитання. Яка гарантія того, що людина залишиться на тій посаді, у тій частині, яку вона обрала? Будь-який фахівець, спеціаліст своєї справи, який виконує ті функціональні обов'язки, які передбачені відповідною посадою, такого фахівця, такого спеціаліста, такого військовослужбовця максимально командир буде і на цій посаді утримувати, тому що він там найбільш ефективний. Тим не менш, бойова обстановка, ми зараз фактично в стані війни вже тривалий час, може передбачати переміщення осіб на інші посади в залежності від потреб відповідної військової частини з огляду на ситуацію. Відповідно, для кожного військовослужбовця це є нормальною ситуацією, таке трапляється, до цього просто треба бути готовим. Наступне запитання маємо від глядача. Як довго триває підготовка на оператора БПЛА чи зв'язківця? Чи є вакансії саме на ці посади? Є достатньо велика кількість вакансій і на операторів БПЛА, і взагалі на членів екіпажу БПЛА, бо окрім операторів ще є аналітик, інженер, так само сапер, який готує відповідні скиди і ударні дрони. Тобто це не тільки оператор БПЛА.
потреба висока на цю категорію, так само, як на зв'язківця, якісного зв'язківця, так само потреба висока. Підготовка фахова триває тижні. Насправді є вже кілька проєктів, як безпосередньо в сухопутних військах, так і загалом у співпраці з цивільними організаціями. Зокрема, Міністерством оборони було укладено меморандум з Victory Drones, з відповідними фондами, які фінансують цю діяльність. Тобто є проєкти, які надають можливість людям визначитися, почати вчитися цьому фактично ремеслу, цій спеціалізації, і таким чином плавно себе знаходити, бачити, що у тебе виходить, і зрештою укладати контракт, іти на відповідну посаду, заздалегідь визначену служити і безпосередньо керувати дронами, якщо ця людина так визначилась. Це дійсно важливий напрямок, і ми зараз максимально акцентуємо увагу, що є додаткові зараз можливості для людей, які цим цікавляться. Будь ласка, спостерігайте наші активності онлайн, ми максимально зараз промотуємо цю діяльність. Дякую вам за відповідь. І ще одне запитання маємо. Мене звати Максим, мені 24 роки. Чи є посади, на які беруть людей, які не досягли призовного віку? Призовний вік у нас 18 років. Тим не менше, для людей категорії з 18 до 25 років є можливість укласти контракт. Тобто добровільно звернутися, проконсультуватися, обрати частину, посаду, пройти необхідне навчання. Тобто контракт укласти можна в період з 18 до 25 років в тому числі. А загалом призовний вік від 18 до 60 років, відповідно, ця категорія людей з таким віком мають можливість добровільно долучатися до Сил оборони. І наступне запитання – це теж те, про що у нас часто запитують наші глядачі. Зарплата новобранця у війську. Яка вона на початку і від чого залежить її подальше підвищення? Мінімальне грошове забезпечення, у армії це так називається, для солдата починається з 20 100 гривень. Далі йдуть доплати за звання, за вислугу років. Інші доплати, премії, і так само в залежності від того, де знаходиться підрозділ і які функції виконує підрозділ, і відповідна особа в складі підрозділу, ще передбачені доплати 30, 50 і 100 тисяч гривень в залежності від цих факторів. Також нещодавно було додано іще одну доплату в розмірі 70 тисяч гривень за повний місяць перебування і служби виконання бойових завдань на передовій. Тобто сумарно особа насправді навіть на рядовій позиції може отримувати достатньо серйозне грошове забезпечення за виконання бойових завдань. Пане Олексію, скажіть, які непорозуміння можуть виникати от в процесі оформлення? Чи часто права людей порушуються вже у ТЦК? І як ви реагуєте, як впливаєте на такі ситуації? Ми реагуємо на кожну ситуацію, про яку дізнаємося. Тому що, власне, є кілька каналів, по яким люди можуть отримати інформацію і далі рекрутуватися, вступати в комунікації з військовими частинами, отримувати письмові згоди і, зрештою, рекрутуватися в конкретні військові частини. В рамках тої мережі центрів 25, яку ми створили, яку ми розвиваємо, кожен випадок ми відслідковуємо, оскільки це наші рекрутери, як я вже казав, супроводжують кандидата аж до його військової частини. І якщо на рівні ТЦК та СП або на рівні навчальної частини виникають якісь непорозуміння, на кшталт неврахування рекомендаційного листа, тобто, умовно кажучи, людина йде в певну частину і кажуть, ні, через якісь причини, а вони можуть бути різноманітні, ми тебе будемо направляти не туди, а в іншу військову частину. Кожен факт такий. Ми відслідковуємо, реагуємо. Ми в постійній комунікації з відповідними підрозділами Генерального штабу, які так само реагують на всі наші звернення і достатньо оперативно вирішують ці питання. Тут ключовим моментом є наступне. Людина, яка рекрутувалась добровільно, має відповідну позицію, тобто правову позицію, власну, що він доброволець, йде за рекомендаційним листом в конкретну частину. Ця позиція має бути заявлена людиною відразу на рівні ТЦК та СП, потім підтверджена так само в навчальному центрі. Тому що є випадки, коли людина, пройшовши весь шлях, і ось уже з навчального центру її відправляють
в якусь частину військову, дістає з кармана рекомендаційний лист і каже, а насправді я рекрутований в іншу частину. І тоді вже насправді дуже складно на цю ситуацію вплинути. А разом з тим, ми попереджаємо всіх і переконуємо, у вас є права по закону, по усім директивам Генерального штабу. Якщо людина рекрутована в конкретну військову частину, тим більше всі документи оформлені відповідно до встановленого порядку, а рекрутери пояснять, як це правильно оформити і зробити. Така людина в обов'язковому порядку повинна і вона потрапляє в свою військову частину. І ті непорозуміння, які виникають, ми включаємося і вирішуємо. Більше того, незабаром буде додаткова опція додана на гарячу лінію і Міністерство оборони з тим, щоб не тільки ті люди, які рекрутовані через мережу наших центрів, а будь-хто, хто і самостійно скомунікував з частиною, рекрутувався і йде оформлятися, виникають непорозуміння, міг поскаржитись на таку ситуацію, міг подати заяву для того, щоб загалом в рамках держави можна було оперативно впливати на такі ситуації і виправляти такі непорозуміння. Ну і останнє запитання. Куди звертатися людям у Дніпрі та області, які хочуть долучитися до українського війська саме за рекрутингом? Ну, по-перше, всі контакти всіх рекрутингових центрів наших викладені онлайн. Є рекрутинговий центр української армії. В Google забити відразу ресурс army.gov.ua, так само має посилання на контакти всіх рекрутингових центрів. В Дніпропетровській області ми маємо два центри на правому і лівому березі. На правому – це в прозорому офісі в ЦНАПі і на лівому – так само в ЦНАПі. І так само ще 6 рекрутингових центрів є по містах області. Дивіться на контакти, телефонуйте, приходьте на відповідні адреси. Це відкрита інформація, вас там чекають і нададуть всю інформацію і всю допомогу, яка вам потрібна. Пане Олексію, щиро дякую вам за вичерпні відповіді, за роз'яснення, за те, що долучилися до розмови. Я нагадаю, уповноважений Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець був з нами на відеозв'язку. Це ЄТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».